Доброго дня, шановні глядачі. Знаєте, я дуже задоволений вам презентую нашу сьогоднішню гостю Лариса Козловська. Знаєте, я от зараз прочту не всі її регалії, але більшість. І після цього вам, так сказати, розповім про те, як вона мене дуже здивувала. Ну, для початку я повинен представити, так сказати, уважно нашого гостя. Да? Виконавчий директор громадської організації «Інтелектуальний форум», голова правління громадської організації «Фонд дитячих, юнацьких і молодіжних конкурсів», лауреат премії Паустовського, премії Вернадського, голова комітету з питань культури, міжнаціональних і міжконфесійних відносин охорони об'єктів культурної спадщини громадської ради при Одеської обласної державної адміністрації, член громадської ради при Головному управлінні Державної фіскальної служби, член спілки журналістів і так далі, далі, далі. Знаю Ларису не один рік, але зовсім знедавна я узнав, що вона вже стала писати пісні. От така шалена загрузка в житті, величезний об'єм роботи, величезна кількість якихось громадських там, так сказати, мероприятий, і тут вдруг ще і душа заспівалася. Як воно так відбувається? Ну, це каже про те, що певне те, чим я займаюся по життю, якось мене надихнуло на те, щоб писати пісні. Пісні і доволі приємні. Тобто, коли кажуть, що в нас в житті все якось не так, щось не влаштовує людей, треба озирнутися навкруги і задати собі питання, а скільки разів ти живеш на цьому світі? Я не знаю, можливо, хтось намагається прожити багато життів. Але ж мені здається, що треба це життя, яке ти дійсно відчуваєш, прожити якось якісно, якось приємно. І, ви знаєте, багато життів в одному житті. Так, можливо, і так можна сказати, так? І мені здається, що коли ти, що, як кажуть мудреці, да, не існує життя саме по собі, існує тільки емоційне відображення цього життя. І тому емоції – це є наше життя. А коли ти пишеш пісні, то в тебе емоції яскраві, приємні. І це те, що я хочу побажати не тільки собі, але ж всім широкому загалу. Ну, ми домовилися, будемо говорити про концерт. Це дуже такий визначний був концерт від Миколая до Хрещення, присвячений до Дня Соборності України в Золотому залі Одеського літературного музею. От. Колосальніший концерт. Я попрошу зараз показати фотографії, от, і поки ви будете дивитися фото з цього концерту, розповісти нам, будь ласка, хто приймав участь у цьому концерті. Це була огромна, ну, багата кількість колективів, солістів та й от. Ось зараз ми бачимо фотографії. Так, це польський хор, польські квяти Польського національно-культурного товариства імені Адама Міцкевича. Це народний козацький хор «Козацьке коло», до речі, керівником якого я є. Це хор, зразковий хор «Соловушка», це хор «Солов'ята», це в нас хор «Цвєтінь», зразковий хор, колектив «Цвєтінь». Це, як я бачу, хор «Тоніка» у нас ще є, «Соловушка» – це «Тоніка». Так, це теж зразковий хор. Тобто, ви знаєте, я хочу сказати, що дуже приємно, що в цьому заході брали участь такі дуже потужні дитячі колективи, і не тільки дитячі, і дорослі. Хотіло ще більше. І це мене і дивує, і дуже вражає. І я дуже вдячна цим колективам. Коли вони почули мої пісні, вони одразу сказали: «Так, ми будемо співати, ми хочемо». І просто ця зала і цей формат не міг вмістити більшої кількості колективу. У мене співала Гануся Камякова, це фіналіст конкурсу «Голос діти». А до мене завітали гості з дипломатичного клубу. Це доаєн нашого дипломатичного клубу Еміл Рабча, консул Румунії. Це був консул Польщі. Приходив керівник Альянс Францес, був консул Грузії. Тобто люди дуже з великою повагою і шаною, яких я знаю багато років, віднеслися до того, що я ще займаюся такою творчістю. І ви знаєте, те, що я почула після того, як все закінчилося,
ну, теж зробило мене більш впевненішою в тому, що я стою на правильному шляху. Вони сказали, що вони дуже хочуть побувати ще принаймні на одному такому заході, тому що нічого подібного вони не чули і, до речі, не бачили в Одесі. Це було дуже приємно. Співали дівчатка із грузинського національного культурного товариства. В цьому концерті звучали, ну, зрозуміло, від Миколая до Хрещення і колядки, да, і щедрівки, зимові, новорічні пісні і так далі, але ще й звучали і ваші твори. Це концерт, який складався виключно з моїх творів. Я, наприклад, написала колядки щедрівки для козацького хору коло, народного козацького хору «Козацьке коло», і для польського хору «Польські квяти» на польській мові колядки, і вони теж їх заспівали з великим задоволенням. Так, завжди, ви пишете, я знаю, пісні на англійській мові, да, українською мовою, та ще й польською. Польською, так, іспанською, російською, так, ну, поки що цими. Але ж я не так давно вже і пишу, можливо, щось прийде і іншою мовою, якщо Богу буде це завгодно. І я хочу сказати, що мені дуже подобається те, що виникає в мене в голові, те, що і я розумію, що я повинна подарувати це світові. Тому що, кажуть, дуже великий гріх в собі хоронити таланти. І це не потрібно робити. Треба, якщо тобі дав це Бог даром, то даром повинен і віддати людям. І я це роблю. Мені здається, що якщо люди так відкликаються на це, то це неабиякий дар. І хочеться дарувати ще більше, більше і більше. Мені кажуть, а що вам з того? Брали би свої пісні там і віддавали, продавали би. А я їх просто віддаю, нехай колективи співають. Тому що в цей світ прийшла пісня. А пісня, передусім, повинна бути заспіваною. І оце найвеличніше щастя. Ну і тут дуже потрібна, мабуть, така внутрішня своя відповідальність. Да? От, кожний твір, він потребує, да? Такої дуже щільної роботи, бо графоманство, воно ж не потрібне, на сцені воно не проходить. Да? Тут потрібно бути такі твори, щоб колективи брали їх. Знаєте, так, я хочу вам сказати, що ви як фахівець в області музики, можете мене зрозуміти. Дуже багато є людей, які конструюють музику в повному сенсі цього слова. Вони беруть і конструюють її з якихось форм, з якихось звукорядів і так далі. Я цього не роблю. До мене це приходить єдиним полотном, і я скажу більше одразу із словами. То я просто кажу, що це дійсно відкрився якийсь півтори роки тому канал, який я, певно, заслужила, і я хочу цим ділитися. Немає такого, щоб я прийшла, і я почула якийсь твір, щось вирвала звідти. Ні, це особиста, це музика, яка не повторюється, всі кажуть, що це особливий матеріал. І ви теж, до речі, чули і можете підтвердити, що це своя музика, вона чудова, але ж вона не заспівана, так, оригінальна і не заспівана до того. А що відносно того, що мені кажуть, ви ж не закінчували там не консерваторію, не училище музичне. Я скажу більше, ви знаєте, мільйони людей в світі закінчують щорічно, мільйони консерваторії. Де ці люди? Де ви люди добрі мої? Ну, добре, що хоч вас ми бачимо тут на ефірі. А кого ми знаємо? Утьосова, який не знав нотної грамоти. Я скажу ще більше, я була дуже здивована, коли дізналася, що і Столярський наш великий не знав нотної грамоти, він був із клязьмерів і грав, як у нас кажуть, на слухача. Да? А ми знаємо цих людей. Да? Ми знаємо, що Станіславський зовсім не мав театральної, навіть філологічної освіти, мав юридичну, економічну, і це ніяк не було пов'язано. Але ви знаєте, певно, з якимось творчим вибором нас все ж таки пов'язує не професія, а щось більше, мені так здається. Ну, це на генному уровні, ну і такий народ у нас дуже співучий, дуже талановитий. У нас є відео, такі невеличкі фрагменти виступів на цьому концерті. Давайте ми подивимося, послухаємо. Трошки. Thank you.
надія знову прикрашає нам життя. Ясне, добре слово полетить у майбуття. Да, действительно любопытно. Вот, показывая чуть музыку, мы тут с Ларисой обсуждаем, вот, действительно, она автор этих произведений, и удивительно, ну, я не знаю, я у себя перешел на российскую мову, я не думаю, что за півтора роки можно так вот якось, якийсь рубильник в себе включить, и она вдруг душа заспевает. Ну, знаете, тут кумулятивный эффект, как кажут, да, накопительный. А, тобто ты накоплюешь себе щось, якийсь життєвий досвід, якусь мудрість, якісь враження, і вони виходять назовні. Як кажуть, да, плаває людина в басейні, це повільно, а потім раз і вистрелює. Так і буває. Тобто це не відбувається за якусь мить, ні. Це кумулятивний ефект. І так воно і відбувається, певно, я можу сказати, що ну, ми бачимо на моєму прикладі. Ну, перед самого початку передачі я так прочитав велику кількість, але не всі ваші іпостасі, в яких ви працюєте. Але ж ви працюєте. І от розкажіть, будь ласка, от що вдається зробити і з дітьми, дитячий фонд юношеський, молодіжний, і інтелектуальний форум, ну і все ж таки культурна спадщина, громадська рада, от це при облгосадміністрації, це теж займає багато, так сказати, часу. Так, ви знаєте, якщо людина, мені кажеться, здається, має якусь громадську, соціальну позицію активну, то
вона залюбки виконує ту чи іншу роботу, тому що для неї робота перетворюється, я б не сказала на суцільне свято, але на якусь таку необхідну життєву річ, яка і складає її життя. Я от можу сказати, що у громадській раді при Одеській державній адміністрації, коли мене вибрали і делегували з більше ніж 10 тисяч наших громадських організацій в області, да, і попасти в цю громадську раду, а потім очолити цей комітет культури, то це велике визнання. Тобто люди знають, що я не просто там, як у нас кажуть, да, або говоріть, а працюю дуже багато в цьому напрямку. Ми підтримуємо дітей і творчих дітей, і дітей науковців, і дітей спортсменів. Тобто дуже багато років поспіль, ви знаєте, ми з вами знайомі не перший рік, а дуже багато років, більше десятка років. І я все одно займаюся тим, що незважаючи на якусь політичну зміну в моєму місці, да, на те, що відбувається в країні чи в світі, все одно є підтримка. Ми все одно займаємося одним і тим же. Ми підтримуємо обдаровану молодь, підтримуємо людей старшого віку. Ми робимо все, щоб в цій країні було передусім нам, а якщо нам, то і нашим друзям, якщо нашим друзям, то всім, хто їх підтримує, теж було добре. Щоб нам було комфортно тут жити. Ви знаєте, коли мене питають, ти знаєш, ти якась така проєвропейська, дуже багато подорожуєш, до речі, я дуже багато подорожую, я кожне літо кудись виїжджаю, і в кожній країні, де я буваю, я піднімаюся на найвищу вершину. Це в мене таке хобі. І кажуть, ти от бачиш багато людей, і тебе запрошують, то там австрійський мер тебе запросив, ти в нього зупинилася, то у губернатора Шпіцбергена, те ще. Є дуже людина, яка... Ну, бачите, з комунікаціями все нормально, правильно, тому що я люблю цей світ, люблю людей передусім, і мені хочеться дізнатися чогось більшого і поділитися чимось гарним. Так кажуть, чого ж ти не поїдеш туди і не живеш? Ти ж можеш, поїхала собі, там і реалізовуєшся. Але в мене інша життєва позиція. Я хочу, щоб не ми там жили, де краще, а щоб ми тут жили так, як вони там зараз живуть. І кожен день своїм, да, якимись своїми справами, якимись своїм душевним, я кажу, душевний пил, да? Це правда. Якось всією душею я хочу і я наближую цей час. Я бачу, які в нас молоді, цікаві люди, які вони інші. І дуже добре, що щось все ж таки твориться в житті, все, що відбувається в серцях наших людей, і вони дійсно, коли світ став більше відкритішим, хочуть привнести в цю країну цю красу, хочуть принести в цю країну економічний достаток. І дуже, да. Дуже важливо сказати, що молодь, от, нове покоління, яке от, вже народилось та виросло за годи незалежності, вони більш самостійні, ніж ми були, коли були в їхньому році. Тому звикли ж, нам казали, що робити ми робили. Да, родителі десь там щось родичі підказували, туди діли то. А ці діти, вони хочуть самі щось робити. А з другого боку, от потрібно теж підчеркнути, ну, ми перечисляли, які колективи приймали участь в цьому концерті, взагалі, які колективи у нас існують. Білгород-Дністровському, Відіополі, там, Молдавський, Гагаузький, Болгарський. Вони існують вже декілька десятиріч. Ви знаєте, тільки до змінюється, речі, покоління, приходить нове, нове. Так, так, до речі, я робила конкурс такий в кафедральному соборі, це було 3 роки тому, «Відкрий собі світ, себе світу», називався фестиваль, міжнародний фестиваль народної духовної музики. Більше, аніж 100 колективів, не учасників, колективів, приймало участь у цьому фестивалі міжнародних колективів. І я прийшла просто до настоятеля і сказала йому, ви знаєте, я не чекала довго, через 3 дні він дав мені відповідь, він був збентежений спочатку, а потім каже, а чому б ні? Давайте зробимо. 3 дні відбувався цей фестиваль. І там були колективи. І з Білгород-Дністровського, і з Кілії, і звідусіль, з Одеської області, і гран-прі, ну, там були із різних країн світу, до речі, в нас в консерваторії займається дуже багато людей з різних країн, так там хлопчик із Перу зайняв перше місце, гран-прі отримав, да? І дівчинка наша українка з Одеської області. І ви знаєте, в цьому є потреба.
люди хочуть спілкуватися на рівні творчості. Тому що у всьому іншому ми однакові. У нас є ідентичність, як така творча ідентичність, яка цікава іншим. Так, ви такий же, і я така ж, така ковтина, така зачіска, як у дівчини там з Бельгії, може, з Голландії. Ми однакові всі. Ви точно такі, як якийсь пан Поляк сидить там на телебаченні. Але коли ми розмовляємо мовою творчості, коли ми ще являємо світу творчість свою з національною ідентичністю, тоді ми тільки цікаві. От і відповідь на те, коли мене питають, чому ти так цікава в цьому світі? А тому що всі питають, а ну заспівай нам а якусь свою пісню. А який у вас національний танець? А скажи, будь ласка, а яка у вас культура? Тільки це цікавить по-справжньому всіх інших. Я це відчула на собі дуже багато разів, і тому, певно, в мене і відбувся цей скачок, скажімо, ще глибше у творчість. Ну і дуже приємно знати, що от наші українці, які проживають і в Канаді, і в Франції, і в Німеччині, і в Грузії є наш осередок український, вони завжди, як кажуть, востребовані, вони завжди не приймають участь, і вони їх з великим зацікавленням слухають і те, і з повагою відносяться до того, як вони хоронять, бережуть свою. До речі, я теж була в Канаді, я скажу не просто там по чутках, а я була розчулена. Тут не відчувалось ніколи, знаєте, ну Україна і Україна, ми всі російськомовні, ну що про це казати? Це так є. Давайте будемо чесними один перед одним. Коли я приїхала туди, я зрозуміла, що Україна і справді така витрапована. Що коли я там, я приїхала там в містечко Вінніпег, я була по всій Канаді, до речі, навіть на Навуті. І 4 місяці да, була. І вони кажуть, ви знаєте, Україна, дякуємо. Вони всі знають Україну. Дякуємо вам за те, що ви дали нам хліб. Дуже співуча мова і дуже співучі душі. Я перепрошую, наш час вичерпано. Я беру з вас слово, Лариса, що ви прийдете до нас і передачу одну ми цілком присвячуємо вашій творчості і щоб ви за нам заспівали. Добре. Залюбки, якщо вам це захочеться. До нових зустрічей. Дякую вам, щиро дякую.